Так, усім доброго дня. Це другий подкаст аналітичного центру балканських досліджень «Балканські пазли». І сьогодні Катерина Шемкевич, кандидатка історичних наук, засновниця аналітичного центру балканських досліджень, співзасновниця Балкансько-української мережі співпраці, доцентка кафедри права і публічного управління ЗІІТУ, буде вести діалог зі мною, з Юлією Самойленко, дослідницею, перекладачкою аналітичного центру балканських досліджень, магістром Запорізького національного університету спеціальності країнознавства і магістранткою Даремського університету Великої Британії. І сьогодні ми поговоримо про Боснію, про Дейтонські угоди і що саме з боснійського досвіду може бути корисним для України, і, можливо, які є аспекти, які ми можемо взяти для себе, аби уникнути такої фрагментації, яка відбулася у Боснії і Герцеговині після підписання Дейтонських угод у 95-му році, які встановили мир в країні, але, в принципі, встановили на довготривалий термін певну невизначеність і проблеми в суспільстві і, в принципі, в регіоні. Будемо починати. І, Катерина, хотілося вам задати питання, бо ви, як, в принципі, і спеціаліст із воєнних злочинів, я думаю, що Боснія – один із таких серйозних і найзаплутаніших кейсів на Балканах. І які, взагалі, масштаби цієї війни і наслідки цієї війни, на ваш погляд, вони, взагалі, які наслідки для регіону і для Європи в цілому? Доброго всім дня. Я думаю, що ми в наступних підкастах просто зробимо таблички, щоб Да. Юля Дуже довго трошки, читати. да, щоб Юлі трошки зекономити час, розповідаючи, хто ми за посадою, чим ми займаємося. Насправді це великі досягнення в нас. Спробуємо і ваш час зекономити, і наш більше приділити увазі цього разу Боснії. Наступний раз там будуть інші кейси. Щодо Боснії і Герцеговини, це насправді дуже заплутана ситуація. Навіть зараз всі розуміють, що Дейтон, який наприкінці 95-го року поклав край конфлікту, має бути переглянутий. І він має вирішити внутрішні, зовнішні проблеми Боснії. Але як це зробити, не викликавши чергову хвилю таких кривавих протистоянь, які відбувалися з 92 по 95, поки що ніхто не знає. Тому Європейський Союз і Сполучені Штати, як одні з гарантів цієї угоди, вони просто кажуть про те, що Боснія і Республіка Сербська мають чітко дотримуватися положень, які закладені в Дейтоні, і не порушувати його. Боснія стала насправді великим викликом для всієї спільноти європейської. І хоча були проведені на початку 92-го року багатосерійні конференції, створена така цікава організація, міжнародна конференція по колишній Югославії, яка працювала ще з 92-го року, в неї була в задачах типу розв'язати безболісно проблеми, які виникли в Боснії, і не допустити, що там будуть воювати серби проти босняків, серби проти хорватів, але нічого не вдалося. 3,5 роки точилася війна, 4 роки майже в облозі була столиця країни. Це все досить закінчилося проблематично для регіону. Це більше 130 тисяч людей, які загинули. Це мільйони людей, які стали внутрішніми переселенцями. Це більше 1 мільйона, які виїхали в статусі біженців. Це десятки могил масових поховань, які зараз знаходять, і це ускладнює відносини між ентитетами. Це діти, народжені від сексуального насилля, які зараз борються за власні права. Це внутрішні проблеми, в першу чергу, розділеність самої Боснії на три великі етнічні спільноти: босняки, хорвати, серби, які між собою мають
мають, ну, мають контакти, але ці контакти досить слабкі. Якщо подивитися на політичну історію постдейтонської Боснії, то там політичні кризи постійно виникають. І це величезна структура, яка нараховує 1000 чиновників, 150 міністерств. Тобто це дуже-дуже велика така машина, яка функціонує, точніше, намагається функціонувати. І Дейтон був покликаний зупинити саме кровопролиття в Боснії. Тому що те, що відбувалося, наприклад, в Хорватії, світ трошечки не так шокував, як те, що відбувалося в Боснії і Герцеговині. В Боснії постійно щодня людей піддавали етнічним чисткам, зачиняли в концентраційних таборах. І це була війна, яка була розв'язана між трьома народами. То в Хорватії воювали все-таки хорвати і серби. В Боснії це була війна трьох народів один проти одного. І в першу чергу Дейтон був покликаний зупинити оце кровопролиття. Він його зупинив. І перший урок, який ми маємо винести з Дейтонських угод, не йти на компроміси і вмовляння міжнародної спільноти, про домовленості зі стороною, яка чинила агресію, так, яка, по суті, вбила десятки тисяч боснійських громадян. Угу. Я вас абсолютно тут підтримую, бо я теж іноді розмірковую про цей конфлікт. Я одним з моїх завдань екзаменаційних в університеті було написати одне з есе, я писала про Боснію і пояснювала це з точки зору конструктивізму. Я просто намагалась також пояснити це і порівняти з Україною. І воно, ну, насправді, саме характер конфлікту, він відрізняється, він додає трохи більше заплутаності, тому що коли розпадалася Югославія, то всі процеси, вони відбувалися зсередини. Тобто країни відокремлювалися, всі ці сепаратистські рухи і про незалежні, вони відбувалися зсередині і на основі внутрішніх проблем, які точилися там десятиліттями, може, століттями. Ну, тобто країна одна розпалася, і тому, в принципі, можна в перші дні, в перші роки зрозуміти сербів, які намагалися зберегти кордони Югославії, намагаючись припинити усі ці заворушення. Проте це взагалі ніяк не перекриває їх намагання зберегти державу, те, що вони вчинили. Тобто це вже зовсім інша історія. І вони, я погоджуюся з вами, що не можна йти на компроміс. І це насправді дуже сильно ускладнило ситуацію в Боснії. І, але коли порівнюєш з Україною, дуже часто Балкани порівнюють з проблемами в Україні, але ж Україна – це незалежна держава, яка була незалежна вже більше 30 років. І це зовнішнє втручання Росії у внутрішні справи, яке ще було у 2013 році, у 2014 році. І, в принципі, я думаю, що все це почалося з певної такої інформаційної кампанії, яка вела до того, так? І потім це вже зовнішнє втручання Росії, і ця вся інформаційна кампанія, вона намагалася якось певним чином перекрити і, можливо, збити з пантелику людей, щоб вони не зрозуміли, що це за конфлікт. Проте це вже був акт війни, тому що іноземні агенти, скажімо так, або взагалі, ну, росіяни, тобто люди з іншим громадянством, просто безпринципово перетинають у кордон незалежної держави, і, тобто, в Боснії, коли це все відбувається зсередини, тобто там все виходить назовню, а тут все заходить всередину і в результаті намагаються розвалити, створюючи якісь неіснуючі проблеми, конфліктів між якісь міжетнічні конфлікти. Я взагалі не вірю, що в Україні є якісь міжетнічні конфлікти, бо тут зовсім теж інша ситуація. Це все зовсім інша історія. І, але саме з конструктивної точки зору, коли, ну, тобто, якось конструктивізм, він також дуже часто звертається до універсалізму, якщо я правильно це розумію. Тобто є якісь правила, які можна застосовувати до будь-якої проблеми. Ага, у них тут війна, ми це все мирним шляхом вирішимо. Але десь це може спрацювати, а десь це може не спрацювати. В Боснії ми бачимо, що це реально не спрацювало.
І теж читала деякі дослідження, де говорили, що, можливо, краще було продовжити війну, можливо, вона не так завершилася, можливо, десь треба було когось дотиснути, а не втиснути на тих, ну, на постраждалих людей, над якими чиняться етнічні чистки для того, щоб вони пішли на компроміс. Ну, тобто, і це дуже важливий сигнал, і я, правда, також з вами абсолютно погоджуся, що ми не можемо на це йти, і наша влада, в принципі, цьому противиться і це робить, і я думаю, що ми зараз абсолютно на правильному шляху. Ну, проблема Боснії була в тому, що це був міжетнічний конфлікт. І коли російська пропаганда почала з 2014 року, здійснивши окупацію Криму, агресію в Східній області, підтримавши там сепаратистські власні, сепаратистські режими, а потім тільки сказавши, що це не ми, це зелені чоловічки, ой, тут народ Донбасу спасаємо, це був типу такий посил, що тут є інший народ. Угу. І це намагалося вже останні 9 років, показується як громадянська війна в Україні, що Київ, де, на думку Москви, сидить незаконно обраний режим, тому що законний президент втік, бо боявся за власне життя, і всі подальші вибори були нелегітимними, і, відповідно, влада не є легітимною, і от вона бореться з народом Донбасу, який там намагається вибороти право там за на власне існування, на існування ДНР та ЛНР, і оце все подається пропагандою, як громадянська війна, де зіткнулися російськомовні і україномовні, ну і так далі. Всі чудово в Україні розуміють, що це пропаганда, що ніякої громадянської війни в нас немає. Україна змушена була оборонятися, тому що в 2013-2014 році Росія вже, не приховуючи того, що не подобається європейський вибір, вона почала здійснювати акти агресії, спочатку інформаційної агресії, далі збройної агресії, потім гібридної агресії. Все це була агресія. Ніякої громадянської війни в Україні немає. В Боснії ситуація інша. І Європейський Союз, і Сполучені Штати, вони до кінця не розуміли, що це за конфлікт. Mm-hmm. Тобто вони діяли по схемі ООН, будуємо мир, підтримуємо мир, забезпечуємо мир. І відповідні ж концепції, як тодішній генеральний секретар ООН Бутрас Галі, він озвучував це неодноразово, що спочатку мир будуємо, потім підтримуємо, ну і так далі, забезпечуємо його існування. Тому Дейтонські угоди, вони були вимушеним кроком. Mm-hmm. Але європейська спільнота не до кінця зрозуміла, що ж це взагалі за конфлікт, і вони не зрозуміли наслідків цього документу, його підписання і того, що вони надали статус державного утворення сепаратистському державному об'єднанню, яке називається зараз Республіка Сербська. Бо якщо історію Республіки Сербської почитати, вона якраз починалася з того, що серби в 92-му, там навіть на початку 91-го року, вони почали виступати проти того, що Боснія хотіла йти незалежним шляхом. Вони почали незаконно утворювати самоврядні обчтини, вони почали проводити вибори, які Сараєво не одобрювало, вони бойкотували вибори і референдум за незалежність Боснії Герцеговини. Потім, коли Боснія проголосила свій суверенітет, серби взагалі відмовилися визнавати. От, і вони почали потихеньку свої автономні обчини по всій Боснії об'єднувати і в один момент проголосили Республіку Сербську. Тобто з точки зору права це сепаратистське утворення, яке
боролося проти законної влади, тому що Боснію багато іноземних країн, там Хорватія, Словенія, Македонія, які вже були незалежними країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, вони визнали Боснію як незалежну державу весною 92-го року. Те, що це сербам не сподобалося, воно виявилося появою сепаратистської республіки. Ця сепаратистська республіка була контрольована і підтримана з Белграду. І її руками чинилося акт агресії, тому що ще на допомогу цим боснійським сербам прийшли війська Югославської народної армії. Вони вчинили в 92-му році акт агресії, тобто те, що, по суті, Росія вчинила проти України в 2014 році. І, на жаль, представники міжнародної спільноти допускали, що на мирних переговорах, яких було впродовж 92-95 років, були присутні ватажки оцих боснійських сербів. Тобто вони за один стіл з законно обраною владою садили ватажків сепаратистів, воєнних злочинців, які чинили злочини, про які злочини вже тоді писав воєнний трибунал, кримінальний трибунал по колишній Югославії. Про це всі знали, але все одно з ними велися переговори. Це не просто так. Там було досить сильне чинить геноцид і агресію в Україні. Це країна Росія, хоча вона не досить активно так була присутня на Балканах 90-ті роки, але вже коли почалося 94-95, то саме Росія доклала великих зусиль і тиску на те, щоб Росія включила до складу контактної групи, тобто групи, яка активно займалася перемовинами з сепаратистами і владою в Сараєво для того, щоб посадити всіх за один стіл переговорів і нарешті знайти консенсус. Тобто, де приймалися долею сербів, щоб не утискалися їх права. Да. І якщо відкрити Дейтонські угоди, то можна подивитися, чиї там підписи стоять. Там є підпис Віктора Чорномирдіна як гаранта Дейтонської угоди. Є підпис Франю Туджмана як гаранта прав хорватів. Є підпис Слободана Мілошевича, який виступав від імені боснійських сербів. Тобто, тому що Караджич і Младжич не могли поставити свої підписи. Вони вважалися воєнними злочинцями. А гарантом був розпалювач цієї війни на Балканах. І там ціла низка ще підписантів з міжнародної сторони. Тобто ця угода, вона дозволила встановити хиткий мир. Але вона при цьому створила державу, яка не функціонує. І оцим нефункціонуванням, на жаль, користується президент Республіки Сербської Милорад Додик, який постійно погрожує, що він державу зробить незалежною, тому що держава порушує основні положення Дейтонської угоди. Так, насправді дуже цікаво. Я також звернула увагу саме з етнічної точки зору, що, ну, в принципі, основними претензіями були те, що, ну, взагалі, мені здається, релігійна, тому що, наприклад, під час 20-го століття основної релігії в Югославії не було, тому що офіційно був атеїзм, і вони вважали, що боснійці – це такі самі слов'яни, як і хорвати та серби, от, і тому, в принципі, у них там було, як вони не виділяли їх як меншину, або не виділяли їх як окрему етнічну групу, ну, тобто якось так не акцентували на цьому увагу. Але пізніше все почалося змінюватися, і, в принципі, по розселенню доволі таки велика кількість боснійців-мусульманів проживала на території Боснії. І мені здається, що саме це незвертання уваги потім, да, ну, в принципі, як і в усіх балканських країнах, воно вилилося в такий серйозний конфлікт. І що пізніше, під час 90-х років, ну, під час 95-го року,
за результатами Дейтонських угод. Я просто, наприклад, Сребрениця, одне з найбільш таких масових місць масових вбивств боснійських мусульман в Боснії і Герцеговині. І за результатами Дейтонських угод мене просто насправді шокувало, що ця територія вона відійшла Республіці Сербській. Це просто настільки, мені здається, такий сильний ляпас системі міжнародного права і взагалі і ну, якось, і саме якоїсь гідності, тому що, ну, тобто, агресор, який, в принципі, вчинив такий страшний злочин, отримав цю територію. Ну, тобто, з іншого, вони можуть аргументувати зараз це тим, що, ну, там же не проживає багато мусульман. Але це, насправді, дуже страшно так думати, тому що, ну, яким, чому там зараз немає тих мусульман? Тобто, тут є певна така причина, саме з точки зору їх агресії. І я просто не розумію, я розумію, але насправді це дуже важко усвідомити, як міжнародна спільнота, наскільки, наче вони були, в них наче дедлайн, знаєте, закінчився вчора, але вони не закінчили певну роботу, і вони намагалися якомога швидше укласти цей мир, і просто йшли на величезні компроміси, і змушували йти на величезні компроміси боснійську і хорватську сторону. Тому що навіть, ну, враховуючи той факт, що Республіка Сербська займає одну третину, чи ну, трохи більше, чи десь плюс-мінус половину з те самим федеративним утворенням Боснії і Герцеговини, де проживають хорвати і боснійці, то вона, в принципі, однакова, але, ну, тобто, десь трошки більше. І я просто не розумію, чому це було так зроблено, і зараз, наче вони закривають на це очі, і дуже неспокійно, а дуже відтягується все, в принципі, як люблять у на заході в міжнародних спільнотах якось подивитися, почекати, але це вже ну, такий конфлікт, який мав би бути вирішеним давно. Мені здається, це як з Радою безпеки ООН, тобто усі знали в 91-му році, що у них будуть проблеми, але вирішити, та ладно, Росія зараз така слабка країна, а десь, як ви сказали, в 94-95-му році почали активно втручатися на Балканах, намагаючись захистити права сербів. Тобто не треба недооцінювати, і якщо якась організація ставить на перше місце дотримання міжнародних прав і міжнародних певних норм, то потрібно це робити, бо ну, це дуже добре, насправді, вчитися на помилках, і хоча такі трагедії вони б краще не траплялися у світі, але все ж таки це дуже, тобто ці ускладнення, вони наче надходять з різних сторін, із міжнародної спільноти, із середини, і дуже багато поганих прецедентів створює для міжнародного права, як на мене. Ну, з приводу того, як поділили території, це можна вести безкінечні дискусії, тому що це навіть голову не те, що не вкладається, це досить цинічно. Uh-huh. Віддати 49% боснійської території сербам, які були деморалізовані на осінь 95-го року, тому що перед цим їх активно бомбили літаки НАТО, саме позиція боснійських сербів. Вони досить багато втратили. Вони досить багато втратили, плюс їх почали витісняти з території Хорватії. І оця деморалізація і те, що їх перестав підтримувати офіційно режим в Белграді. Оце була одна з умов того, що європейська спільнота і Сполучені Штати, вони таки дотисли в 95-му році Мілошевича, щоб він перестав підтримувати уряди в сербській країні, це хорватське, хорвато-сербське утворення на території Хорватії, і щоб він перестав надавати військову, матеріальну, економічну, фінансову допомогу у цій республіці сербській, створеній сербами в самій Сербії. Тобто міжнародна спільнота таки дотисла, тому що Югославія, яка тоді складалася з Сербії, з Чорногорії, знаходилася в дуже поганому економічному стані. Дуже поганому економічному стані, і для того, щоб покращити ситуацію, трошки послабити санкції, дотисли на Мілошевича, і він перестав підтримувати ці
режиму. І боснійські серби вже на момент підписання Дейтонських угод, вони були деморалізовані. Справді, тоді в Дейтоні перемогу отримала не Сараєм. Отримала Баня Лука, тобто столиця нинішньої Республіки Сербської і її керівники, тому що вони здобули таку собі перемогу на кістях, на крові. Їм дали 49% території. Вони були цим задоволені, тому що це величезна територія, яку вони контролювали, яку вони відбивали. Звісно, що вони були задоволені. Плюс їх зробили одним із державоутворюючих ентитетів Федерації Боснії і Герцеговини. Звісно, що їх все влаштовувало досить цинічно. Спільнота міжнародна підійшла до розподілу цих територій. Те, що так, як ти відзначаєш, Срєбряниця. Срєбряниця – це тільки одна така страшна локація на карті Боснії і Герцеговини. Є ще Пріїдор, є ще Братунац, є багато інших, є Зворник, є Травник. Де так само тисячами вбивали боснійських мусульман і хорватів там так само вбивали. І оці всі території зараз знаходяться під контролем, на жаль, Республіки Сербської. І там притягнення до відповідальності людей, які чинили ці злочини, вони взагалі не відбуваються. Тобто за законодавством суди на місцях мають судити. Але справи проти них там намагаються відкривати, але яка жінка або який чоловік, які пережили жахи, підуть свідчити проти власних сусідів, поліцейських, які зараз там знаходяться в органах влади або в поліції. Ніхто не піде. Багато будинків віддані, там де жили мусульмани, віддані сербам. Тобто цей цинізм якраз показує, наскільки, якщо українці б, наприклад, виконували там формулу Штайнмайєра, та, нам щось теж таке пропонували, Мінські угоди, це така віддалена копія Дейтонських, вони нам пропонували приблизно таку ж саму модель. Добре, що українська влада до такого більш свідомо підходить. І тиск не спрацьовує. В певних місцях спрацьовує, але в моменті, де бачать і українські правозахисники, і українські активісти, тому що в нас громадянське суспільство, воно набагато розвинутіше. І всі ці спірні документи, формули, які нам там міжнародна спільнота пропонує, все це одразу починають обговорювати правозахисники, громадські організації, окремі активісти. Вони це одразу бачать, де небезпека, де проблемні моменти. Тому, оскільки Україна має розвинути громадянське суспільство, влада вимушена комунікувати. Ну, змушена, це такі інструменти сучасної демократії, і тому, звісно, що тиск багатьох громадських організацій, він українську владу від отаких необдуманих кроків, як це трапилося з Сараєво, як це трапилося з Загребом, тому що це, по суті, тиск був міжнародної спільноти на те, щоб був підписаний мир. Погоджуся з приводу дедлайну, тому що, мабуть, всі хотіли святкувати Новий рік 95-96 років з тим, що галочку мир Боснії дан. Проблема вирішена. Але наслідки вони не прорахували. Те, що вони створили таку модель держави, за їхнім задумом це мало спокійно собі існувати і функціонувати. Але ж це не Швейцарія. Ні, тут отакі елементи демократії, вони тут не спрацьовують. Тобто Боснія і Герцеговина, по суті, складається з двох ентитетів. Федерації, мусульмано-хорватської федерації, округу Брчко, і Республіки Сербської. Над ними
Є президія з трьох президентів від титульного народу – босняків, хорватів і сербів. Є ще дуже великий парламент, куди так само обираються по квотам від титульних націй, по квотам від меншин. А над всім цим є верховний представник міжнародної спільноти, який має право втручатися у внутрішні справи. Тобто він не просто має функції моніторингу, він має функції вето, він має законодавчі функції. Тобто якщо він не згодний з законом влади боснійської, він накладає вето. Він має на це право. Тобто, по суті, це такий навіть не смотрящий. Це людина, яка має функції міжнародного губернатора, який багато зараз викликає суперечок в суспільстві, тому що його кандидатуру не визнають Китай, не визнає Росія. І постійно виникають проблеми і не визнає Республіка Сербська. Ну, де ж тут. Тому Дейтон, він мав народитися, бо перед Дейтоном були десятки мирних планів, які розробляла міжнародна спільнота і, зокрема, контактна група. Найбільш вдалим виявився тільки план, який підписали в 94-му році в Вашингтоні між босняками і боснійськими хорватами. Це дозволило хоча б Боснії закрити один фронт війни і припинити протистояння між босняками і хорватами. І от з 94-го року от існується боснійсько-мусульманська федерація. Але зараз, як наслідок цієї угоди, як наслідок Дейтону, почали боснійські хорвати за підтримки Загреба вимагати, щоб їхні права були розширені. Ну і, звісно ж, на арені не міг не з'явитися Мілорад Дудік, він каже, а давайте зробимо окремий хорватський ентитет, тому що, типу, сербський є, босняки мають там мусульмано-хорватську федерацію, але ж де окремий хорватський ентитет? Тобто тут Додік, він переслідує просто конкретно таку політичну ціль мати собі бонуси і перед хорватами, і перед сербами. Дивіться, я захищаю права хорватів. Тому тривала дискусія минулого року і початку цього року щодо законодавства, зміни законодавства судової системи в Боснії-Герцеговині проходила за активної участі і хорватської сторони, хорватської мається на увазі Республіки Хорватія. Тому що Республіка Хорватія є одним з гарантів Дейтонської угоди. Тобто наробили вони проблем Дейтоном більше, ніж могли. Оцей лакмусовий папірець, яким стали Дейтонські угоди, вони почали пускати нову кров буквально там через декілька років після того, як сам документ був підписаний. Тому що на вибори люди боялися ходити, біженці не хотіли повертатися, розслідувати воєнні злочини ніхто не збирався, тільки під тиском міжнародної спільноти. Проводити нормальну відбудову політичної системи вдалося тільки за підтримки міжнародних сил. Тобто це держава, яка функціонувала певний час тільки за активної залученості міжнародної спільноти. Коли Сполучені Штати в 2003 році на саміті в Салоніках фактично так зробили, типу, руки прибрали, передали Боснію і весь регіон до контролю Європи, отут проблеми вже так почалися. Тому Дейтон він мав бути, але він мав бути абсолютно іншої форми, без виділення боснійських сербів в окрему державне утворення, яке зараз провокує величезну кількість проблем в самій Боснії. Я хотіла б тебе запитати. Ти писала есе, яка якраз присвячена Дейтонським угодам. Які ти там аспекти висвітлювала, тому що я знаю, британці, вони досить велику увагу приділяють кейсам Боснії, зокрема у цьому документу, який викликає великі суперечності.
Я писала есе, акцентуючи увагу, тобто, як взагалі конструктивні методи вони взагалі вплинули, чи покращили, чи погіршили ситуацію. Ну, тобто, за допомогою теорії конструктивізму в міжнародних відносинах намагалася пояснити, тобто, взагалі ці дейтонські угоди. І в цілому я можу сказати, що ну, цей конструктивний метод він один із найпопулярніших взагалі для вирішення конфліктів і для аналізу якихось політичних подій конфліктів, тому що в цілому всі конфлікти можуть завершуватися мирними угодами. Але, як я вже зазначала на початку, тобто ця універсальна схема, вона не завжди працює однаково на різних країнах. І, ну, як я теж вже зазначала, Боснія – це не Швейцарія, і тут не може бути такої прямої демократії, взаємопорозуміння, коли етнічні групи один одного просто ненавидять. І, ну, тобто, що я зробила з цього аналізу? Ну, я почитала Дейтонські угоди, і вони взагалі видались мені доволі логічними. Ну, тобто, там всі ці речі, які зазначені, вони реально мають ну, право, і вони особливо важливі, там, вирішення внутрішньопереміщених осіб, біженців, тобто, екологічні проблеми, але реально найбільше мене прикула увага саме це не воєнний стан, а це мілітарі розвиток, воєнний розвиток держави і момент з армією, і так само саме державне управління, тому що це якраз саме той аспект, який і поділив його, поділив країну і створив дуже багато проблем. Бо от я, тобто, зараз я подивлюся, що тут у мене ще є. Тобто там про етнічний. Я зазначила, що в принципі в історичному контексті дуже вплинуло саме ігнорування етнічних певних особливостей країн і ігнорування тобто певних етнічних груп. І, в принципі, певною мірою мені здається, що це також було проігноровано і в Дейтонських угодах, тому що ну, тобто вони своїм універсалізмом хотіли показати, що от ви три народи, будете жити разом, буде три президента, і, ну, тобто, з правом вето і так далі. Тобто, вони хотіли надати максимум, тобто, рівноправ'я для хорватів, боснійців і сербам. Проте в той самий час вони цим їх і поділили. Бо іноді, ну, коли ми відокремлюємо, тобто ми наче об'єднуємо, але відокремлюємо, тобто залежить від різної ситуації. Наприклад, в Боснії, коли люди один одного ненавидять, ну, тобто, як ви зазначили, що був договор 94-го року, тобто вони більш-менш примирили хорватів і боснійців, і в результаті аутсайдерами стали серби, яких підтримували росіяни. І вони вже цим самим, тобто це рівноправ'я було поділене. І це не було прописане, але це на практиці дуже доволі зрозуміло. І певні роки, я не пам'ятаю точно дати, але ну, все одно, наприклад, і європейський уряд, і американський уряд, вони підтримували воєнний розвиток саме ентитету хорватів та боснійців, і тим самим, тобто, вони, ну, знову ж таки, вони відокремили це. Я на це теж звернула увагу, тому що, знову ж таки, якщо ви надаєте рівні права, і якщо ви хочете, щоб країна якось демократично, незалежно розвивалася, то ви одночасно відокремлюєте їх. І що вони роблять? Вони просять допомоги у Росії, у іншої сторони, тобто вони відокремлюють. І, тобто, сербська сторона тому вимагає теж якоїсь воєнної підтримки і своєї армії. Ну, тобто, це воно створює певну проблему. І в мене також виникло тоді, поки я писала, читала додаткове питання. Тобто, якщо вони не хотіли, або, наприклад, вони хотіли послабити сербів, то для чого вони надали їм 49% землі всієї території, для того, щоб потім спонсорувати хорватсько-боснійську сторону, щоб знову ж таки створювати конфлікт. Тобто, це наче якісь інші рівні конфлікту, і вже
якісь постдейтонські, постдейтонський розвиток. І ну просто от саме ця угода, вона така, в принципі, грамотно написана, підписана різними сторонами. Тобто там насправді дуже цікаво з точки зору міжнародних відносин це якось аналізувати, оцінювати, бо там тобто є сторони конфлікту, які підписали угоду, тобто гаранти безпеки. І серед країн там, здається, була Франція, Німеччина окремо, чи, можливо, лише Франція і окремо Європейський Союз. Тобто там були сторони конфлікту, етнічні групи, держави і міжнародні організації. Тобто це все. І це дуже цікаво, може, навіть унікально в певній мірі для тих часів. Але з іншого боку, така величезна кількість міжнародних акторів, вона створила ще більшу заплутаність, тому що і той, і всі намагалися вирішити цей конфлікт, і він не був вирішений якісно. І, ну, тобто, і саме це втручання, і ми з вами коли говорили про Косово 2 тижні тому, то, ну, тобто, це внутрішній конфлікт в першу чергу, так? Він не був можливий у вирішенні без зовнішнього втручання, але мені здається, що вони дуже доволі сильно втрутились. І ще десь знайшла таку цікаву фразу, там, якщо було якесь слово, яке точно не підходить для опису Боснії, це демократичність. Ну, тобто вони намагалися створити демократичну державу, але, знову ж таки, вона гарантована і керується ззовні, і, тобто, вона керується, тобто, ну, вона надається гарантіями міжнародних акторів, організацій, і, знову ж таки, на кожне слово, якщо воно не влаштовує на слово кожного одного з президента з цих двох ентитетів, може бути накладене право вето. То де ми можемо говорити про демократію? Тобто, ну, в таких умовах вони насправді, на жаль, дуже мають мало шансів для того, щоб вступити до Європейського Союзу і НАТО тим паче. От, бо вони самі себе будуть ветувати, не можуть знайти згоди і, ну, тобто, дуже заплутаний конфлікт, але дуже цікавий з точки зору аналізу міжнародних відносин. Ну, ця теорія конструктивізму і принцип універсалізму, він для Боснії не підходить. Ми це все з'ясували, але тут закладається одна суперечка, яку міжнародна спільнота чомусь не хоче, якби, суперечливий момент, навіть не суперечка, суперечливий момент, яку міжнародна спільнота щодо малих країн робить з моменту припинення Першої світової війни. Коли були укладені 14 пунктів Вудро Вільсона, то там був закладений принцип перший – право нації на самовизначення. Це тим, чим скористалися косовари. І другий принцип – збереження кордонів країн. Оцей принцип, він якраз два принципи. Вони проявилися дуже активно наприкінці 90-х років, коли косовари почали боротися за свою незалежність. І коли у 2007 році Міжнародний суд ООН виніс консультативний висновок, який, ну, має просто рекомендаційний характер, що на основі цього права нації на самовизначення проголошення Косовом незалежності не суперечить міжнародному гуманітарному праву. І от з цим Сербія мала б якось жити. Але з точки зору Сербії і, знову ж таки, гуманітарного права, то була порушена територіальна цілісність всієї держави. Ця проблема зародилася в 1918 році, дякуючи американському президенту тодішньому. І ця суперечливість, вона якраз проявилася в самій Боснії. Бо коли приймалося рішення про те, щоб дати оці 49% Республіці Сербській, то тут спрацював принцип нації на самовизначення. Тобто подивилися, що досить велика частина населення в Боснії є етнічними сербами. І вони себе так позиціонують. У них етнічність, державність там якась має бути. З цього і виходили.
що якщо, наприклад, ці народи отримають те, що вони хочуть, хорвати своє визнання як титульної нації, серби своє, ну, босняки вже ж мають на цьому моменті, ну, от якась рівноправність має спрацювати. На жаль, як ми бачимо, вони трошечки перемудрили, тому що задум був хороший. До Дейтонських угод насправді нічого придиратися, але вони не вивчили особливості конфлікту. Uh-huh. І те, що ти кажеш, особливості етнічного протистояння, яке має різні фази. В 91-95 роках це була активна фаза вбивства, збройного протистояння. Зараз це фаза така гібридна. Там ніхто не воює, але воно вдається в зники на політичному, суспільному рівні, тому що далі всі продовжують жити отак, відокремлено. І от воно відокремленість, ця дуже-дуже впливає на внутрішній, зовнішній розвиток. Угу. Тому що Боснійсько-Мусульманська Федерація, вона активно виконує, намагається виконувати вимоги Європейського Союзу щодо реформування проблемних сфер, тобто всіх натівські вимоги, щоб проводити військо до стандартів НАТО. Але ж є ентитет Республіки Сербської, Республіка Сербська, який проти вступу в Європейський Союз, який взагалі не підтримує ідею приєднання країни до Північно-Атлантичного альянсу. Mm-hmm. І в Вашингтоні, Брюсселі сподіваються, що якесь порозуміння вони знайдуть. Якесь. Якесь. Ну, тобто не уточнюється яке. Сподіваються, що сторони будуть між собою знаходити компроміс. В даній ситуації компромісу, допоки при владі перебуває Мілорад Додік, і допоки в президії сидить його протеже Желька Цвіянович, це, по суті, одна і та сама зв'язка, то mm-hmm. тут змін взагалі бути не може. Воно б спрацювало, якби в 95-му році і Сербія, і Республіка Сербська були активно звинувачені, а не так пасивно, дуже кулуарно звинувачені в тому, що вони стали агресорами, і що вони винні, що сама держава винна, що народ винний, а не тільки верхівка. Оце не було донесено до суспільної свідомості і не було навіть на міжнародному рівні визнано, що саме Сербія як держава причетна до геноциду в Боснії-Герцеговині. Оце проблема. Якби серби були... Так, це приниження. Вони мали mm-hmm. це пережити, тому що це вони причетні до тих страшних процесів, які там відбувалися, до тисячі смертей і мільйонів біженців. Цим зараз активно користуються і Республіка Сербська. Тобто вони почали політику реваншизму. Вони взагалі відкидають, що серби чинили якісь злочини в Боснії-Герцеговині. Вони навпаки за підтримки Росії кліпають звіти про те, скільки ж вбито сербів в Сараєво, в муніципалітетах і общинах з змішаним населенням. І ці подаються, прям ця пропаганда активно за підтримки Росії, Російської академії наук, російських інституцій, руських центрів, які активно працюють в усьому регіоні, шириться оця пропаганда. Відповідно, оскільки Республіка Сербська має підтримку Росії, і Мілорад Додік нещодавно був там з візитом, був дуже щасливий, якщо фотографії подивитися в медіа, то оце відсутність відповідальності за вчинене, воно якраз розкриває крила всій Республіці Сербській і її керівникам і дає право звичайним боснійським сербам говорити про те, що вони так само жертви. А ніхто ж не відкидає їхню оцю жертовність, але вони були агресорами.
І про це потрібно доносити до суспільного рівня. На жаль, цього Сполучені Штати і європейська спільнота, вони цього не зробили. Якраз через отаку модель, яку вони створили для Боснії, і через віру в те, що демократія переможе всі... Зло, всі розбіжності. І якщо всі три народи матимуть те, що вони хочуть, то далі Боснія буде активно розвиватися. Формат Боснії і Герцеговини, він насправді унікальний. Так. Тому що це етнічна держава, створена за етнічним принципом. І вона в такому ж вигляді продовжує існувати і нічого не міняється. Тобто самі босняки, вони готові вступати в Європейський Союз, вони готові залишатися працювати в Боснії. Але де працювати? Працювати під цим, там, де Додік? Ну, це просто мертва країна. Тут повноваження цього ентитету треба переглядати. Тому що, ну, на війну нову ніхто не хоче. Повтомилося і саме суспільство, і армія, вона розуміє, що це буде дуже кровопролитно, бо це може відгукнутися в сусідніх країнах, а тут і Сербія, і Боснія з усіх сторін, по суті, країнами НАТО оточення. Тобто військового конфлікту тут не хочуть і його намагаються стримувати. Але знову ж таки, коли виникає Мілорад Додік зі своїми... тупими заявами, геніальними ідеями, що давайте зробимо сецесію, виведемо Республіку Сербську, він так подивляється в одну сторону на Росію, в іншу сторону на Сербію. І чекає звідкись підтримки. Підтримка приходить тільки з Кремля, тому що там кажуть, ми маємо виконувати букву Дейтонських угод. Все, ми підтримуємо. Інші учасники-підписанти активно порушують. А Республіка Сербська дивиться в іншу сторону, типу, на сербів. От там трошки інша ситуація. Белград активних заяв щодо, він готовий підтримати, чи він буде надавати економічну допомогу, чи він візьме Республіку Сербську у свій склад як автономну частину, чи ще, ну, тобто, доєднає. От чого Белград не говорить. Бо в Белграді влада грається в такому гру просто спостерігати, але заяв не роблять, тому що одразу будуть звинувачені з боку європейської спільноти, що, типу, ви ж не маєте права цього робити, хоча як підписанти, як гаранти Дейтонських угод, ви зараз просто здійснюєте їх перегляд. Тому жодного разу Белград не давав гарантії Республіці Сербській, що економічно і політично ми будемо вас підтримувати. Навпаки, Белград говорить, що ми за Дейтонські угоди, що має бути справедливість, а в справедливості вбачають, що забезпечити права боснійських сербів. Тому тут у Додіка такий вибір. Або сидіти мовчки, або хитати ситуацію. Оскільки він отримує гроші з Росії, він же ж постійно своїми заявами розхитує Боснію настільки, що проблема вже не в самих Дейтонських угодах, проблема в Додіке. І проблема в інших політичних керівниках, які знаходяться при владі. Як, на твою думку, можна вирішити цю проблему? Чи не можна? Чи потрібні якісь Дейтонські угоди 2.0? Ну, я думаю, що реально потрібно переглянути ті угоди, які є, тому що це очевидно, що не працює, але я думаю, що це дуже важко зробити зараз. Зараз це буде просто дуже сильно боляче і з багатьма конфліктами, і мені здається, може затягнутися не збройними, але просто от з конфліктами в суспільстві. Це може затягнутися, на мою думку, десь на роки. Тому що, як і у випадку з Радбезом, який я приклад приводила вже до цього, те, що, ну, цей конфлікт і цю проблему, наприклад, так, щоб вони, ну, вони побачили, що це не працює в 90-х роках, там, на початку 2000-х, це потрібно було одразу виправляти або консультуватися, на мій погляд, робити якісь перегляди, тому що
Ну, вони ж побачили, вже стільки років пройшло з 95-го року, вони ж бачать, що це не працює. Ну, тобто, можливо, треба було пролобіювати якось, але, напевно, були якісь інші завдання у НАТО, Європейського Союзу, тобто інші проблеми, і тому вони просто вирішили, ну, мир є, вони не воюють, і тому добре. Хоча на перспективу, ну, тобто, такі конфлікти, вони не можна уникати. Тобто, треба було вирішувати одразу. І я просто не знаю, що може взагалі змінитися зараз. Тобто це дуже різкі зміни, і саме тому, що, ну, як ви зазначили, що Республіка Сербська і Додік, він поглядає на Росію, і тут мені здається, що, ну, от, наприклад, уявімо, що Росія нарешті капітулювала, підписала мир і там надає нам репарації, тобто країна, в принципі, банкрут, бо у них немає всіх грошей світу вже не зібрати, щоб вони виплатили за все це горе, які українці пережили в Україні, за все те, що вони зробили. І мені здається, що саме за змін саме у геополітичному полі може вплинути на те, щоб Республіка Сербська розвернула голову і взагалі переосмислила щось, ну, у своїй політиці. Бо вони зараз залежать, ну, тобто, залежать від грошей Росії. І, можливо, ну, тобто, мені здається, що зміни взагалі в республіці в Боснії-Герцеговині можливі наприклад, за того, що Додік або хтось його із інших наступників в Республіці Сербській піде на компроміс і захоче якось об'єднати більше, тобто бути менш конфліктним, бути меншим нонконформістом і видумувати якісь різні теорії, геніальні ідеї. Тобто, зараз якось усе це з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, воно дуже загострилось, і деякі проблеми стали дуже очевидними, і дуже видно, наскільки все це сильно пов'язано. Тобто ці зв'язки Росії з країнами в Європі, в Західній Європі, в Центральній і Східній Європі, в Південній, на Балканах, воно все дуже простежується, і просто все залежить саме від перебігу і як довго триватиме цей конфлікт. І, ну, тобто, ну, я думаю, Сербія саме тому, і, ну, вони взагалі військово-нейтральна країна, і вони намагаються якось, можливо, утриматись. Ну, вони офіційно, вони нейтральна країна, вони не планують вступати в жодні ці мілітарні альянси. Так, військові альянси. І, ну, тобто, багато країн просто мовчать, кажуть, що ситуація неоднозначна, як вони називаються, але ми все розуміємо, що все доволі очевидно, і просто, ну, традиційно Росія доволі такі серйозна підтримка для сербів на Балканах, ну, тобто, протягом багатьох століть, і я думаю, що тут певні такі історичні зв'язки є, і, ну, тобто, напевно, мені здається, що саме політика в Боснії-Герцеговині і в Республіці Сербській залежить від зовнішнього втручання, бо, ну, в країні немає демократії, вони покладаються на поради ззовні, і, ну, це є, напевно, їхня і проблема, тому що конфлікт всередині має бути вирішений сторонами конфлікту без зовнішніх втручань, якщо це вже не якась серйозна ситуація. Вони зараз у тому стані, що вони можуть вирішити тільки самостійно це все всередині, домовившись, але для цього треба, напевно, просто відрізати це все зовнішнє втручання і домовитись про це. От, я думаю, що вони можуть і зрозуміти один одного, але зараз я в такому емоційному стані, бо в нашій країні теж війна, і я не можу зрозуміти, як час може вилікувати, бо все одно ця ненависть і злість українців, вона все ще дуже свіжа, але, ну, коли я спілкуюся зі знайомими із Балкан, наприклад, теж один знайомий з Боснії є, і він, ну, тобто, теж студент, і його батьки іммігрували з Боснії у 90-ті роки, зустрілися вже у Великій Британії, і знайома з Косово, тобто, вона теж, в принципі, такого віку, 25-26 років, і, ну, вона мені сказала, що час лікує, тобто все пройде, все буде нормально. І, ну, тобто, ці люди, які, ну, вони народилися у період війни, тобто вони там були 5, 2-5 років, тобто вони цього не застали.
І через те, що в мене зараз дуже свіжі емоції, я не можу їх зрозуміти, хоча, ну, логічно, можливо, це так і буде. Але, ну, це важко. І я думаю, що молоде покоління в Боснії-Герцеговині, воно, я не була там, не можу сказати, але мені здається, що вони доволі відкриті і не мають такої сильної ненависті один до одного. І ті самі боснійці до сербів, ну, є різні радикальні випадки, але, ну, тобто, через декілька поколінь, там, може, років 10-20, то їм буде набагато легше, ще легше комунікувати між собою, але для цього оце зовнішнє втручання, можливо, має бути трохи меншим, і вони мають зрозуміти один одного так краще, тобто, без того, що хтось комусь там говорить. Ну, тобто, мені здається, так. Як ви вважаєте, які можуть бути механізми для, ну, покращення взагалі цієї угоди? Які прогнози робити тут, робити чи не робити, це справа невдячна, тому що всі ми знаємо, що конфлікт в Боснії був припинений саме Дейтонськими угодами, і далі так буде продовжуватися тривалий час. Та я думаю, що нової угоди на якогось додатку імплементаційного підписано не буде, мер Боснії буде спиратися саме на Дейтонські угоди. Але тут, так, має спрацювати два фактори. Зміна геополітичної ситуації, про яку ти досить добре розказала, тому що Республіка Сербська має позбутися підтримки зовні, будь-якої і міжнародної, і фінансової, і військової, тому що військова допомога до Республіки Сербської надходить з Сербії, Росії, Китаю і інших країн СНД. От далі має змінитися політичне керівництво в Республіці Сербській. Желька Цвіянович і Мілорад Додік – це представники радикальних політичних сил, які вбачають себе жертвами. Справді вони не є жертвами. Вони є людьми, які показують найгіршу сторону того, що може бути, і як не потрібно жити в такій державі, як Боснія і Герцеговина. Тобто, допоки при владі перебуває Додік, і він артикулює оці постійні месенджі, що наші права порушуються, що Республіка Сербська має право вийти зі складу Боснії і Герцеговини жити окремо. Допоки в президії Федерації сербський представник постійно блокує євроінтеграційні закони, закони на покращення внутрішнього життя. Змінити щось всередині країни нереально. Тут потрібно зрозуміти, що та модель, яку створили міжнародні сили до Боснії і Герцеговини, вона буде існувати. Питання в тому, чи зможуть вони політично домовитися. Тому що на суспільному рівні поділ існує, але там, де молодь, там, де діти, багато з них, вони вже далекі від тих конфліктів. Цими конфліктами між босняками, хорватами, босняками, сербами живуть їхні батьки, це зрозуміло. Mm-hmm. Це велика травма, це велика травма для дітей, народжених внаслідок насилля. Але самі організації міжнародні, міжнародні молодіжні, вони співпрацюють з своїми колегами молоддю з сусідніх країн, і Сербію, з Косово так само. Вони бачать інші перспективи. Вони вірять в європейську перспективу Боснії, але коли включається фактор Додік, Цвіянович і Республіка Сербська як жертва, яка показує, що з нею не рахуються, що вона має право на більшу автономію, більше самоврядування, бойкот постійних законів. Тут якраз показується вся ницість Республіки Сербської і її нездатності до конструктивного діалогу. Діалог можливий, але політичне керівництво і політична сфера всієї Боснії, вона має, Боснії, Республіки Сербської, вона має змінитися, тому що там зараз партії, які прагнуть до оцього ревізіонізму.
Там є партії, які готові на діалоги, але вони не популярні, тому що популярні є політики, які показують риторику абсолютно іншої частини суспільства. Тих ветеранів, які воювали у складі Республіки Сербської, яких звинувачують у злочинах, поліціянтів, які були охоронцями в концентраційних таборах. І вони якраз показують, оце спеціально накал постійно йде, пристрасти, що Республіка Сербська – це жертва, з нею не рахуються, ми маємо право. Але при тому, що є ще два конституційних народи, які визнані Конституцією титульної нації, тут серби в Боснії, вони про це забувають. Тому тут потрібна не тільки зміна геополітичної обстановки, потрібно сам клімат політичний в Республіці Сербської, починаючи від голови Мілорада Додіка, Ваїслава Шешеля, змінювати їх і давати умови, створювати умови для приходу партій з менш націоналістичною риторикою, які будуть здатні нормально, конструктивно говорити. Тому що розділити Боснію знову на три частини, як сербську, хорватську і боснійську, на це не піде ані Європейський Союз, ані Сполучені Штати, та й країни на Балканах цього теж не захочуть. Тому що це знову з'являться дві країни, наприклад, Республіка Сербська і якась там хорватський кантон, хорватський ентитет, як хочете його називайте, які будуть економічно і політично нестабільними. А тут багато країн НАТО підтримувати цей мир штучними зусиллями коштує занадто багато грошей, і це знову перетвориться на вогнище нестабільності, яким Росія, не тільки Росія, Китай будуть користуватися і тиснути знову на міжнародну спільноту. Тому тут потрібна зміна клімату в Боснії і в Республіці Сербській найголовніше. Тому що Дейтон, він не працює в тому форматі, в якому його задумали. Поділити отак або якимось іншим способом кордони неможливо без нової війни. Росія, Республіка Сербська це чудово розуміють, тому там постійно ці хитання відбуваються. А ще є кордони в голові, і це найгірше в даному випадку, бо дуже важко якось вийти за межі своєї зони комфорту і почати якось мислити по-іншому. От. Ще мені здається, що цей конфлікт, він насправді, він унікальний, бо він такий, це така країна за етнічним поділом, і в сучасному світі це насправді просто, може викликати непорозуміння і якусь, можливо, тривогу, особливо, мені здається, у науковців, таких молодих науковців, які тільки починають розбирати Балкани, саме, я думаю, з таких країн, як Британія, Франція, тобто країн, які в минулому були великими колоніальними імперіями. От, США також, тому що, в принципі, ці всі країни, вони мультикультурні. Уявіть, щоб в Британії в парламенті обов'язково мав бути один прем'єр-міністр, саме там етнічний британець, шотландець, вихідець з Індії, Китаю і так далі, з Гонконгу. Бо тим самим, навіть якщо в Боснії зараз, більшість населення – це хорвати, боснійці, хорвати і серби, то ми ж не можемо сказати, що там же є люди із Чорногорії, там є роми, тобто група ромів людей. Тобто певним чином це все, тобто західні політики, я би їх назвала ще часів холодної війни, вони за своїми традиційними принципами знову поділили населення і фрагментували його. Тобто є люди, які, албанці ж, напевно, там також, я просто не знаю детально цю статистику, але вони там є, до цього Балкани, там всі всюди живуть і мають родичів. І ці групи, вони притісняються так само. Тобто, мені здається, що це може навіть в майбутньому певним чином відіграти якусь роль,
на саме на основі тих тенденцій, які у світі відбуваються зараз в контексті цих постколоніальних змін і трансформацій, бо вони можуть почати претендувати на свої права, бо ну хорват, боснієць і серб керують країною, а як же про інших? Тобто, ну навіть якщо це меншини, то вони не мають бути забутими. Ну в Чорногорії це якось, ну якраз як вони конфлікту уникнули, бо вони якось згуртувалися, і колишній президент Міло Джуканович, прем'єр, лідер держави, він заакцентував на це увагу, і він заручився підтримкою цих національних меншин, намагаючись їх підтримувати. Я не думаю, що... Ну, я абсолютно впевнена, що там є певні такі, ну, конфлікти міжетнічні, тобто особливо це з ромами пов'язане, але бодай на офіційному державному рівні вони їх підтримують, вони виділяють багато коштів для розвитку і соціалізації цих меншин, тобто це те, що треба для Боснії. До речі, один мій друг, теж ми навчаємося з ним разом, його мама з Мозамбіку, а батько британець. Ну, тобто він такої мішаної раси, скажімо так, людини, і його батько, він колишній дипломат ООН, і я не знаю точно, чим він там займався, але вони займалися тим, що вони їздили різними африканськими, балканськими країнами, і в Афганістані також були, ну, тобто, дуже цікаво. Він там до 11-12 років поїздив там півсвіту з батьками. І його батько займався тим, що він в уряді, тобто, контролював, щоб процеси демократизації відбувалися правильно, щоб була менший рівень корупції, тобто, якось допомагав розвиватися цим країнам. І він мені сказав, що вони також жили в Боснії певний час, і якось, ну, тобто, він коли був маленьким, він, тобто, колір його шкіри був доволі темний. Зараз я, коли його, ми познайомилися, подумала, що він з Боснії, а він насправді взагалі не з Боснії, бо він такий very flexible, може бути і з Мексики, і з Боснії, і звідки, і з Великобританії, в принципі, так. І він казав, що вони якось йшли з мамою. І ну і хтось подумав, що вони, ну тобто, почали обзивати його і маму циганами. От, але вони йшли не без тобто цих security. Охоронців. Без охоронців. Тобто, ну, вони пішли з охоронцями, і охоронці потім трошки пояснили, що ви розумієте, що це дружина і дитина посла ООН. Тобто, ну, тобто вони потім вибачилися. Але ну, тут такий момент, і це, коли це було? Напевно, десь на початку, не на початку, всередині 2010-2011 рік, напевно. І, ну, тобто, ну, це вже, в принципі, такі, ну, ситуації, тобто ці всі ситуації все одно відбуваються на міжетнічному підґрунті, і я думаю, що з підростаючим поколінням зараз, яке оновлюється, вона більш сприймає ці якісь толерантні тенденції, і, ну, тобто, вони почнуть, можливо, продукувати і, або підіймати ці нагальні питання, і, можливо, у Дейтона буде ще трохи більше проблем, як на мій погляд, в майбутньому. Дейтон, це є проблема, створена для того, щоб припинити конфлікт. Тому далі стоїть задача просто вивести політичне керівництво і сербів, і босняків, і хорватів на рівень конструктивного діалогу. Але це без змін в Республіці Сербській неможливо. Так. Республіка Сербська має саме вона, має змінюватися в плані політичного керівництва. І населення там має зрозуміти, що на Додіка накладені великі міжнародні санкції. На Желько Цвіянович, як представницю від боснійських сербів в президії Федерації, накладені санкції Сполучених Штатів, Великобританії, Європейського Союзу. Для суспільства такі санкції нічого не значать, допоки це суспільство не почне відчувати брак звичайних товарів, не почне відчувати економічні утиски. На рівні однієї-двох людей вони це не будуть відчувати. От правильно ти зазначала в попередньому коментарі, чи потрібна зміна геополітичної ситуації. Як тільки почнуть економічні умови для Республіки Сербської бути гіршими,
популярність у цих радикальних партій, популістичних партій, націоналістичних партій, вона почне падати. Але має бути воля самих сербів до діалогу. Якщо їх примушувати до діалогу, діалогу зараз не відбудеться. Мілорад Додік користується величезним впливом, тому що він себе позиціонує як лідер боснійських сербів, який начебто там домовився в Москві про чергові низькі ціни газ, про те, що він там захищає сербів і так далі. Всі ці наслідки Дейтону будуть відчуватися, на жаль, досить довго, і якби не хотіли в Європі і в Штатах швидше добитися якихось компромісних змін, добитися конструктивізму, там цього відбутися не може, тому що це країна, яка фактично не працює. Вона не працює як держава, не працюють державні органи влади, і спроба знову їх насильно з'єднати, посадивши за умовний стіл переговорів, примусивши умовно працювати під керівництвом цього верховного представника європейської міжнародної спільноти, не виходить. Потрібно змінити Республіку Сербську. Тому що в тому форматі вона зараз повний деструктив в Боснії. І оці всі тимчасові лейкопластери, які наклеюють на політичні, економічні, суспільні проблеми, вони просто вже на рік-два їх не вистачає. Їх вистачає на декілька тижнів, знову відлітають, тому що діють зовнішні внутрішні фактори, які знову провокують оцю політичну нестабільність. Тому я думаю, що далі ми будемо знову спостерігати різні варіанти того, що таке Дейтон, його наслідки. І в Україні про це будуть говорити ще багато часу, тому що моделі врегулювання війни в Боснії дещо відгукуються щодо українських подій, це вивчають досвід активно, але нам цей досвід не підходить. Тому що на першому плані міжнародна спільнота поставила перше – власний комфорт, і друге – швидше припинити кровопролиття. Нам ця формула не підходить. Дуже дякую всім за увагу. Так. До побачення. До побачення.